Поділиться пропорцію та способом приготування для нормальної цементно-вапняної штукатурки на основі гашеного вапна. Дивіться, Мерія, ми закуповуємо готовий вапняний розчин на заводі. Тобто він приїжджає, ми робимо із дощок ємність, туди самосвал звалює цей розчин, ми його накриваємо плівкою, і коли хлопці починають штукатурити, то вони беруть оцей вапняний розчин, додають 1 до 4 цемент, 1 до 4 М400, і починають, і дивляться. Якщо він дуже сильно тріскає, то туди додають ще піску, ну, щоб зменшити тріщини утворювання. Все. І от таким от чином це і штукатуриться. Якщо, і там використовується гашене вапно. Чому на заводі? Тому що так, там додають ще глину і дуже гарно вимішують. Тому що вапно дуже важко вимішувати, на руки важко, і час дуже багато витрачається. Тому простіше це замовити на заводі. І все, і привезти готове. Якщо все ж таки ви хочете самі це робити, так, то дивіться, я коли в себе вдома штукатурив вапняним розчином, то я виконував так, на три частини піску я додавав одну частину гашеного вапна. Змішував і дивився, якщо було мало, додавав вапна. Якщо було ще жирно, додавав піску. Тобто путем експерименту, тому що в мене був овражний пісок. Ось там є присутня ще глина, тобто це бажано брати так. Але якщо буде пісок з меншим, ну, в составі буде менше глини, ну тоді більше вапна треба буде додати, щоб була ця приліпаємість. Але це робили експериментально. Зрозуміло? Якщо вам потрібно все ж таки по-научному, да, ну, тоді я вимушен вас направити на блог. На блозі є стаття розчини, але російською мовою поки. Ну, тут уже звиняйте, блог взагалі 15 років вівся. Я вже своє життя ж викреслю. Так. Мені взагалі вже іноді важко переходити на русський язик. Я вже так звиків бутую в житті українську розмовляти, що навіть сам трохи дивуюсь. У підписників тут є доступ. Ну, реклама це не я. Так, активуватися. О, господи, ще Боже, як воно. Ось, бачите, тобто можете зробити скріншот, і ось всі состави. Тобто состав в об'ємні дозіровці раствора для марки вяжучого. Ну, от зазвичай беруть 400, і ось тут є всі ці пропорції. Ось цементна і зв'язкової цементно-глійної раствори для надземних конструкцій при относительній влажності воздуха поміщенні до 60%, і от є більше 60%. Тобто, в залежності від того, яка марка розчину вам потрібна, тут є оці пропорції. Тобто робити скріншот або заходити на блог і там дивитись ці пропорції. Але все одно по місцю треба ще трошки буде підкоригувати це.